всі хлопають. Да, тут всі хлопають. Всі хлопають, тому що друга серія. Ну, чергова, скажімо так, чергова серія. Вікторія Дворецька. Ми про жінок почали на фронті, на війні, і бачимо, що це просто тема на роки говорити про це. І говорити про радикальну зміну самовідчуття, по-перше, жінок свого місця в цьому житті, та про радикальну зміну системи цінностей, ну не у всіх, у частини, та принаймні. А це потягне за собою все суспільство. І ми говорили, зупинились на тому в минулій програмі, що треба навчити людей, я хочу запитати, як це зробити, говорити у тих малих шкварків, да, і до дорослих, формулювати голос, чого я хочу. Бо про простір, в якому ми живемо, не розуміє моїх внутрішніх, якщо я не скажу, правильно? Моя генерація, да, і другу тему, яку би я хотів сьогодні, якщо встигнемо, це про обмеження соціальних ліфтів для жінок в нашому суспільстві, що для мене абсолютно неприйнятно. Але це дуже тонка тема, і тут треба з нею дуже обережно обходитись. Значить, в моїй генерації, тепер про що я хочу, ніхто не питав, чого ти хочеш. Ну, моя родина... І що ти відчуваєш, теж не питав. Моя родина виключена. Я починав з абсолютно іншої стартової позиції, ніж Валера Ананєв, ніж Сайгон. Я всім просто кажу, не можна вповні почуватися повноцінно, якщо ти не прочитаєш принаймні ці два тексти, або з них не почнеш. Да? Я починав з абсолютно іншої стартової позиції. Да? Мігрантська родина, там шляхетна, вирубана тут, ти мовчи, але ти мовчи завжди. Ти ніколи не можеш сказати, хто ти. Ти ніколи не можеш заявити, що тут ти мала, чи твоя родина мала якісь права. Очевидно, мене матір питала, чого я хочу. І у мене була відчайдушна війна, бо вона хотіла, щоб я був біолог, бо це давало шматок хліба. А я хотів бути істориком, я їм став врешті. А це було незрозуміло, що дається. Та? І вся моя генерація, ну, більшість моєї генерації, та, ніколи не мала права сказати або можливості сказати, чого я хочу. Тепер Майдан відкрив. Другий Майдан відкрив ці можливості. Як ми будемо це формулювати? Як ми будемо людей стимулювати і заявляти про свої бажання? Да, це ваше покоління і моє покоління те саме застало. Абсолютно те саме, бо в мене звичайна сім'я була, ніяка там не з інтелігенції, працювали от майже всі ті роки. Інтелігенція була образила від слова, мене в університет не хотіли приймати. У мене папа був міліціонером, мама нянечкою в садочку. Я дуже багато років пам'ятаю цю зарплату в 100 гривень в неї і в нього. Оці такі бідні, дійсно бідні роки життя, коли там, ну що таке 100 гривень, двоє дітей, там переїзди, це оці постійні долари. Це же братство. Да, оце виживання. Це братство. Це виживання, дійсно. І я цього ніколи не соромилась. І в цьому мене ніколи не запитували, чи тобі комфортно, коли з тобою отак поводяться в школі. Бо я була протестантом, я завжди була проти всього. Коли мені в школі казали, ти повинна робити це. Я казала, я не хочу це зараз робити так і так. А власне, ви не питали, кому я винен? І зараз я знаю, я нікому нічого не винна, я це завжди кажу, а тоді, і в мене були колосальні проблеми в школі. Ви зробили це на фронті, це право сказати? І раніше. Оце просто це через мій характер, я не знаю, де воно взялось, можливо, там генетично в мене десь були, там, да. От, десь це було. Я казала завжди, ні, я так не хочу, я завжди йшла проти системи, тобто в мене це було. І я не боялась цього, і, мабуть, мене підтримали в цьому батьки, бо... Коли мене в школі, дійсно, зараз це називається, слово недавно ввели в нас в законодавчу базу, бутулізм, здається, коли бутулізм дітей... Бутулізм – це хвороба. Ні, Боже. Дітей, а, коли... я розумію, б'ють, да, я ще не вивчив його, тільки знаю, що Меланія Трамп виступила проти насильства, коли насильство дітей над дітьми, так? Да. І дорослих теж, бо садок, школа – це все система. Мене ця система не влаштовувала. Відношення до мене, як до особистості, мене не влаштовувало. Були... А ви завжди відчували себе частиною натовпу чи особистістю? Я завжди була окремо. Йшла проти. Я єсть. Так. Да. От я йшла, і мені було дуже тяжко з цим жити. Дуже тяжко. Мене хотіли вигнати після 9 класу зі школи. У мене завжди була погана поведінка. Коли мені казали, що ні, ти маєш бути так, як всі, я казала,
Ні, до побачення. Викликали маму в школу, це були постійні скандали, але мені пощастило, що в мене був такий папа, який казав, мама казала, Льоня, йдеш в школу ти наступного разу. Він каже, доця, що ти зробила? Говорю, вони знову там питались мене поламати, грубо кажучи. Вони мене ламали, оця система мене ламала. Система ламала. Каже, що ти зробила? Говорю, ну, там посварилась, не можна так казати, але там сильно посварилась з вчителькою. Він каже, Ліна, якщо я піду, я теж посварюсь, бо не треба з моєю дитиною так робити. І все рівно підеш потім ти. Іди ти розбирайся. Я мала в цьому якусь підтримку. Це прослідковувалось в університеті, в якому, коли всі давали взятки, я не давала, бо я вважала, що знання. От я маю отримати знання. Мені на ті оцінки було завжди все рівно. Як в школі, так і в університеті. Коли викладач філософії мені казав, що ти маєш відповідати так, як написано в книжці, я казала, ні, це філософія, я тобі кажу свою думку. І я маю на це право. Ну мені з цим дуже тяжко жилось. Мені з цим тяжко було в школі, тяжко було в університеті. Не всі готові за це платити. А як їм сказати, будь собою? От, а всі думають, я краще тихенько буду, да. Як всі. І, ну, типу, так перебуду, зато в мене там будуть хороші оцінки, там ще щось, все, я так тихенько хороша пройду. Хороша посада в армії. Да, і людина не зрозуміє, а хто ти, хто я. Саме важке питання для кожної людини в своєму житті, хто я. І якщо ми не научимо наших дітей казати, як? Чого вони як? Хочуть. По-перше, зміна, ми маємо запитувати своїх дітей, коли віддаючи їх в школу, запитувати, батьки мають питати, що тобі не подобається. Що тебе? Можливо, його там ламають і переламують. Можливо, там дівчинці кажуть, що ти ніколи там не станеш футболістом, ти маєш стати там медсестрою. Це ламає дитину. Батьки мають за цим слідкувати. Вони мають спитати, що в тебе відбувається, що ти відчуваєш, коли тобі кажуть, тобто, чи ключове робляться. Питання не що ти думаєш, а що ти відчуваєш. Що ти відчуваєш? Тому що якщо питають, якщо ти думаєш, я правильно вас зрозумів чи ні, то дитина чи людина буде підлаштовуватися інтуїтивно під правильну відповідь це, командира як воно, полка, да, як воно полку, має да, бути. Чи вчителя, да. Чи начальника на роботі. Да. Ключове питання, що ти при ти цьому відчуваєш. Да. І, коли, і тоді вже ми маємо підлаштовувати вчителів, суспільство. Да? Ще раз, нічого ти це зробив, подивись, Маша така і хороша цього дівочка. Не да? Да, і цього не роби, тому що будеш проституткою, да? І будеш оце да? На окружній стоять. Зараза, ти тільки поговори. Або свиням хвости крутить. Свиням... Який ти спортсмен, вчися да. Гарно, бо будеш свиням хвости крутити. Ну, це дурня. А ключове питання, що ти відчуваєш і чого ти хочеш. І розвивати, допомагати розвитку дітей, і потім щаслива людина, людина, яка знайде себе як можна раніше, вона буде більш кориснішою суспільству, чим та людина, яку ламали. Ламали батьки своїм, ти маєш стати бухгалтером, бо це приносить гроші. Ламали в школі, ти маєш знати математику, бо підеш зараз бігати в футбол, будеш там наркоманом бігати по своїх стадіонах там, чи ще щось. Це все ламає, а людина, вона індивідуальна, і оце треба розуміти. Вона унікальна? Да, кожна друге, унікальна. Кожна і друге, унікальна. І це треба їм казати, так? Такої, як ти, не було 100 років тому і 1000 років тому, і далі не буде. Ти унікальний. А як це в армії працює, вибачаюсь? І чи працює воно взагалі? І як це працює для жінки, яка приходить в 22 роки, в 19 років чи в 25 до Збройних сил? Хто б не йшов до армії, чи жінка, чи чоловік, да? Угу. Кожен... Отут теж дуже важливо насправді, да, там уже ти не можеш казати там, ой, я сьогодні відчуваю, що сьогодні я не хочу їхати на війну. Іти в наряд. Ну, ти не можеш цього mm-hmm. зробити. Але якщо жінка відчуває, що вона може зі зброєю стояти на посту, на рівні з усіма, вона відчуває себе там корисною, вона гарно стріляє, а жінки є багато, які гарно стріляють. Я зараз викладач, я їх бачу просто на себе. Викладаєте де? В Десні зараз загальновійськові дисципліни, це. Так. Я їх бачу, є ой, такі, що хочуть. Валера Ананєв таки написав про Десну, правду. Да? Такий радянський відстій, ну, це він боженько якому році милий. Він там був? Ну, в 14-му чи 15-му? Так, 13-й. Угу. Я можу казати лише за те, що я бачу. Останній рік, коли я там. Змінилось, зараз так? Там багато змін. Ага. Дуже добре, багато змін. Да. Угу. Ми від цього, якщо вона хоче бути там, вона відчуває там своє КПД, то вона там буде і їй буде легше, бо вона хоче це робити. Бо якщо ти бойову жінку, яка хоче воювати, будь там на посту, посадиш потім насильно на штаб, вона там почне їхати з розуму. Так само, якщо ти людину заточену під те, якій подобається те, аби сидіти там з паперами, да, якось допомагати з паперами, кинеш на передок,
він може там за тиждень поїхати мозгами. Тобто має бути підхід у виборі спеціальності дуже грамотний. Їм треба пояснити, де що він буде робити, де в нього які ризики і обов'язки. І людина має відчути, де вона буде себе відчувати корисною і де їй буде хоч трішки в цьому розумінні комфортніше. Професійно це називається позитивний резонанс. Ти мусиш бути в позитивному резонансі з тим, що ти робиш. Якщо у тебе негативні відчуття, не роби це. Правильно я вас зрозумів? Да. Далі виникає наступне питання. Ну, при всій повазі до протилежної статі, при всій неповазі до своєї статі, обмеження фізичні існують? Існує, вони цілком адекватні. Тобто тут уже жінка, яка йде на військову службу, має розуміти. Наприклад, якщо це кулемет, да? Кулемет вона понесе, БК до кулемета. Скільки якщо він вона важить? Ну. Разом з усім на собі треба тягти близько 25-30 кілограм. Mm-hmm. Це якщо повний в тебе вес, якщо ти не на позиції. Можна потягти. Но є різні жінки. Є жінки, які важують, як я, 50 кілограм. Є жінки, які важуть більше, тренувались фізично більше. Тобто мені в цьому плані, ми говорили у вас на іншій передачі, мабуть, ну якби повезло, я стала командиром. Тобто я відчувала, що я там корисна, що, знаєте, мабуть, оця жіноча моя якась там мені допомагала, інтуїція і те, що да, я буду для всіх зла. Тобто треба слухати себе. От мене це не раз виручало. От чесно, от виручало і слава. Тобто головне не тут, а тут. Воно має бути в міру. Ну, да, в міру. Баланс. Але прислуховуватися треба. Прислуховуватися дійсно треба. І я, от, наприклад, наводила приклади. У нас є жінки, ну це їх довела армія до цього, які кажуть, я хочу служити в армії, я хочу бути рівною. Через це я беру на полігоні ящик. Коли ніхто не хоче тягти, я його сама тягну, щоб доказати, що я рівна. Не в цьому твоя рівність. Ти маєш, ну, і думати про це. Я теж є людина, яка зірвала собі здоров'я, спину, ну, це були екстремальні і потрібні моменти. Коли це не треба було, я не брала і не тягла. Я офіцер, да, я командир, але я не брала і не тягла та ящик, бо, ну, це фізіологія. І я хочу відчувати, ну, не поблажки, але повагу і розуміння до цього просто, ну. Коли треба буде, я візьму і потягну. При виборі спеціальності так само жінка має розуміти, наприклад, якщо вона хоче там бути там, військах там водолазом, да, там є якісь, наприклад, такі посади, да, їх не цей, вони пагубно впливають на нашу репродуктивну функцію. Да, там постійні там холодні води, там ти постійно цей, в принципі, сама війна погано впливає на цю функцію, бо це постійні перемерзання. Але ти маєш для себе це оцінювати і розуміти ризики. Бо чи ти хочеш мати дітей, чи ні. Насправді в нас зараз є ця проблема в військах, багато молодих дівчат. Я знаю особисто, я сама з цим була, стикнулася, але слава Богу, мене це минуло, які через постійні умови проживання, перебування на війні, все це, вони стикнулися з тим, що вони не можуть мати дітей. В них є проблеми з цим. Але ж ми можемо до цього, не відноситься до цього як до поблажок, ми можемо просто залучити більше спеціалістів, які будуть допомагати жінкам з їхнім жіночим здоров'ям. Ті самі, коли мобільний госпіталь стоїть, так, ти приїжджаєш, там, ти простудив яєчник. Грубо кажучи, це нормально, коли ти сидиш на холодному, сидиш на броні і бігаєш по морозу, спиш в бліндажі. Ти приїжджаєш, а там нема гінеколога. Там нема. Я зрозумів. Там це, нема, да. Ну, тобто, це не поблажка. Це має бути. Це розуміння, це адекватно. Це має бути. Ми ж хочемо будувати країну, заради чого ми воюємо, якщо, ну, дітей народить, вона теж має. І я не хочу, наприклад. Ну, якщо вона хоче. Да, якщо вона хоче. Я знаю багато жінок, які не хочуть. Тобто, це її право. Вибір, да, да, мають право. Але, можливо, через 10 років вона захоче. То зараз дайте мені нормальне медичне обслуговування. Це в мене там вибору, ну, немає. Да. Чи я захочу, тобто, чи ну, не захочу. Там за такі речі. А друга от дуже сильна проблема в тому, що багато жінок, навіть ті, які провоювали по 3-4 роки, і коли вони народжують дитину, там, чи з чоловіком, чи для себе, я до цього відношусь взагалі адекватно. Тобто, це вибір жінки. І їм соромно. Каже, мені соромно, але ж, ну, вибач, чому?
Ну, от що вона завагітніла, зараз кажуть, що це я в армії, забеременіла. Армія – це теж робота. Ти робиш на цивільній роботі, ти теж вагітнієш. Стоп. Тут одне питання виникає. А це розповсюджений стереотип, що люди скажуть? От в армії, знаєте, чому він такий розповсюджений? Бо така кількість чоловіків більша. Угу. І коли ти на підприємстві, там працюєш ти в журналі, да? Там ти редактор або журналіст. Одна пішла журналістка в декрет, інша, а в армії, знаєте, як кажуть, всі чоловіки там високих тим паче рангів кажуть, о, прийшла в армію, ми тут сидимо, працюємо, а вона пішла в декрет. Ну то що ви хочете, щоб людина 25 років служила в армії і не йшла в декрет? Я хочу, щоб мужчини ставились до жінок як до людей. Як до людей? Іншої статі, з іншими можливостями, але й іншими обмеженнями. Але сприймали навіть оцю функцію, що вона народжує дитину з повагою. Це, власне, чому ми і започаткували цей лікнеп для мене, принаймні. Тому що я бачу, не розумію його масштабів, це тектонічне зарушення. А з другого боку, я бачу, що як стояли ці стереотипи вбиті соціумом, родиною, дуже багато, і це дуже страшно, бо знаєте, як чоловіки це сприймають? Ми тобі дали право прийти в армію, служити, добиватися чогось в армії, а ти взяла і народила дитину. Сволоч. Да. От ти така. Путін нападет. Нажилась на цілих 860 гривень в місяць. Нажилася, розумієте? Тобто, а 860 зараз там виплата за дитину в місяць тобі дають, щоб ти цей. Тобто, ну от ти нажилась. Не має бути такого сприйняття. І якби армія так не сприймала, а сприймала більш адекватніше, то я думаю, та армія частина суспільства. Да. Це той самий зріз суспільства, да? Це той самий, тільки тут він більше, там більше чоловіків просто. Просто більше досі, да, їх більше. І це неправильно, і жінка, можливо, там би не сиділа б 3 роки в тому декреті, да, там, чи 6 років в тому декреті, а вона б, можливо, виходила б раніше, просто б просила б деяких би нюансів там. Чого не побудувати? От нас там купа установ в Києві, де служать жінки, які там не служать в зоні бойових дій, або там виїжджають. Чому у нас немає, як за кордоном? Я завжди так захоплювалась, в них, наприклад, клініка. І при ній є куточки, де лікар приходить. Лікар – це спеціаліст, так само, як і військова. Військовий – це спеціаліст. Вона бере свою дитину, заносить там, ну, грубо кажучи, на першому поверсі садочок, дитину, який рік, іде працювати. Це, Вікторія, крім всього іншого, означає, що ми стоїмо, невідомо, коли це станеться, але ми стоїмо на порозі ще і необхідності радикальної зміни соціальної політики в цьому сенсі. Да. Це означає радикальне інше законодавство. Абсолютно. Та і сприйняття роботодавців. Процедуру, а роботодавець – це суспільство. Оце той самий зріз. Тільки зараз ми дивимося в армії, яка взагалі до цього відноситься, наче, ну, знаєте, пішла в декрет, закрила, ну, очі в поло пустила і пішла. Тобто, ну, а в нас насправді все суспільство так. У нас є деякі зараз дуже круті нові фірми, бізнес-центри, які до цього підходять з крутим підходом. Людина народила, там до року вона сидить вдома, а потім вони будують садочок, і вона може далі рости як спеціаліст, фахівець, приносити користь цій установі, але в них є садочок маленький, куди вона завела дитину, після роботи забрала. Це зміни в усьому суспільстві, які мають бути. У нас декілька час тому на одній з програм, вона називається «Історія з м'ясом», була одна прекрасна пані, яка розповідала нам про сексуальні практики українців в 19 столітті. Це господень жах. І те, що ви говорите, а воно, очевидно, було в 18-му, 17-му, 16-му, це просто адський ад. І те, що ви говорите, я це чую, прямо перенесено в 21 століття з відстані в 300-400 років. Але я не про це. І як це поламати, я не знаю. Це ми вішаємо велике питання. Як це трансформувати? Вішаємо велике питання, я не знаю. Будемо думати далі над цим. Але тут є одне питання, яке я записав. І звучить вона так, а в чому рівність між мужчинами та жінками, і в чому нерівність в армії?
суспільстві я розумію, я це бачу. Частина, як було в 19 столітті, півка принесі, жінка має бути невеличка, назві, щоб кружку з пивом став, кухоль з пивом ставити на голову. Да? Це вся її функція. Є інша крайність, невелика, але вона існує, де мужчини – це шматки якісь лежать, і жінка що хоче, то і робить з ним. Да? Причому, очевидно, ламає себе. Є дуже невеличка частина, вона зростає, але дуже повільно, де люди намагаються всередині гетеросексуального шлюбу налагодити продуктивні стосунки, де жінка, що означає? Жінка зростає і гендерно, і як особистість, і соціально, і індивідуально поруч зі своїм мужчиною, а мужчина зростає поруч з нею. Да? І вони так, щоб і розриву не було великого, але так степ-бай-степ, да? Один до одного. Це сама класна модель поведінки, але я не знаю, як її реалізувати і в умовах в армії, і в умовах суспільства. От якщо вас запитати, що би ви так на ходу? Да, мабуть. Рівність, нерівність. Рівність, нерівність. Да. Конкретно беремо армію. Бо ці питання теж армія і війна, ну, да. Вони теж не завжди, бо армія. В армії є нерівність. У законодавчому рівні. Вона зараз вирівнялась після усіх цих досліджень невидимого батальйону, після змін в нормативно-правові документи, де розширили перелік спеціальностей. Вона почала вирівнюватись. Вона ще є трішки, оці стереотипи, воно з роками буде проходити. Жінок буде більше, більшість будуть... Ну, да, от, і знову ж, бачите, я сама кажу, більшість будуть доказувати. Щось доказувати. Бо всі мають розуміти одне, коли чоловік приходить в армію, він нічого не вміє, не знає, йому зразу не кажуть, ти діловод, йому кажуть, так, ти стрілок, потім трошки там мозги наче провиднюються в нього, а сержант. Потім одучився, ладно, одучився, не дуже умний, командир взвода. Жінці, щоб оце пройти, їй треба вигризати все це. Їй треба в прямому сенсі того слова доказувати і вигризати. От чому ця нерівність, розумієте? Може бути чоловік слабенький по здоров'ю, це, але він уже стрілок, він апріорі стрілок. А жінка апріорі спершу, поки, якщо вона не буде там наполягати, або себе якось не буде проявляти, вона діловод там, наприклад. Да? Тобто уже немає на старті цієї рівності, немає її. Бо чоловік апріорі, от він зі зброєю, там, ну, вміє, не вміє стріляти, там, хоче вчитися, не хоче. Фізично є жінки, які сильніші за чоловіків. Ні. Але от стереотип, він відразу стрілок, вона там відразу там медик або діловод або ще щось. І кожна оця сходинка, яка чоловіку дається набагато легше, бо це як само собою, жінка має вигризати, доказувати на кожному рівні, вигризати. І оце деякі вже дівчата це все так утрують, що вона там бере, тягає ящики, там от спеціально, ну... От вони це, да, маю, я зрозумів, важка я атлетика замість професійної підготовки. Да. Тут, бачите, ми вдвох тотально різних середовищах функціонуємо. Ви функціонуєте в середовищі, в якому домінують мужчини. Да. Та, якось виживаєте там, так ні в року все. Да? Я функціоную в медійному середовищі, де абсолютно домінують жінки. Тому у нас вся, між іншим, журналістика жіноча. Тут немає негативної конотації. Нема позитивної, вона просто жіноча. Везде дівчатки, які дозволяють собі, дозволяють, щоб їх трактували як підставки для мікрофонів. Да? Або це є додаток до телесуфльора. Початок, да, сьогодні у нас в студії знаменитий український політик там, Вася Іванов. Здравствуй, Вася. Далі у нього лежить список питань, вона тупо, абсолютно просто їх зачитує, після, якщо, не дай Боже, зіб'ється, прийде редактор, який буде, як правило, можливо, і мужчина, тут хев напів, да? Що, в мене зараз така думка, трішки від нашої теми з'явилась, мабуть, оцей образ нас от в країні, мені оце страшно не подобається, мені здається, що це погано впливає на самитки, морально-психологічний стан війська, через те, що в нас в медіа майже скрізь жінки, і вони це сприймають, от, жіноча коробочка, вона поїхала знімати сюжет. Ну, то скажи, що дівчата готуються стати професіоналами, вони сильні. Ні, вона буде весь сюжет розказувати, боже, біднесенькі, на собі автомат носять,
Ну, мало там їх не мучають, їх таки жертви. Не дозволяють їм накрасити. Жертви. Божечки, соколики, повертайтеся живими, не вмирайте, ми за вас молимося. Це скрізь, матінко, ну не треба скрізь плакати. Ну, типу, це не піднімає бойовий дух, коли ви всі плачете навкруг. І оце так, крізь таку жіночу призму в медіа дуже багато просочується. Бо насправді, коли навіть про мене знімали багато сюжетів, коли я стала першою жінкою з такої військово-облікової спеціальності, більшість сюжетів я не могла дивитися з відкритими очима. Ну, чесно. Вона могла б в цей час народжувати дітей, бути берегинею, берегти своє гніздечко, а вона пішла буряки у війську. Буряки і картопля, збирати жуків, да. Буряки сапати, прати. От, прати, готувати і сидіти вдома. А ми не задумуємося про те, що жінка, яка має якийсь свій досвід, жінка, яка себе реалізувала в роботі, вона задоволена своїм життям, вона народить дитину і більше дасть їй дитині, чим та, яка да, там з татового гніздечка перескочила в гніздечко чоловіка, нічого не бачила, тільки вміє готувати, прати і ногті фарбувати. То хто дасть більше своїй дитині? Хто її більше научить? Той, хто її любить. Той, хто її любить, але ж потім якийсь досвід їй треба передати. Я, ну, можливо, це моя така думка, бо я мала цей досвід, я про нього не шкодую. Що мені здається, я свою дитину, я їй буду вкладати якісь більш речі, бо я більше бачила. Якби я бачила лише плиту, магазини, там, айфони чи ще щось. Ти стара корова, 25 років, ти ще не заміж, не вийшла. 25 – це вже стара рожениця, між прочим, я недавно дізналася. Ну, чесно. Тобто, ну, ну от... мене мама привела в цей світ, їй було 38. Так що... Перша дитина? Оце наша жінка. І ми вийшли на цікаву тему. На цікаву тему я пропоную взяти час перерву подумати про це, бо я кудись зазирнув тут. Я не бачу в хорошому сенсі розмір цієї проблеми. Вона називається багатозадачність. У нас мізки по-різному влаштовані. Та? У жінок. Ну так стало, біологічно, так? Все пов'язано з усім. Ми такі функціонали, ми дивимося в одну дірку. Або можемо ходити пішки, або жувати гумку. Дві речі робити неможливо. Тому я своїм колегам жіночої статі завжди кажу, кохані, я людина з психологією єфрейтора радянського. Мені треба так, люміні, тоді так, низенько. Але люміні і низенько не виходить. Або низенько, або люміні. Ми тут поставимо, Вікторія, три крапочки. Я дуже би хотів вас спросити знайти час, бо ми зачепили тільки отак от одну якусь соломинку вийде. Ну, да? Ну бачите, воно зачіплю одне за ну, одним одне якось да, тягне. У вас голова. Все одно. Все і ми перенесемо, пов'язане одне з одним. І ми перенесемо і будемо далі розминати цю тему. Згода Вікторії да? Борецької? Ви ветеран АТО, чи як ви себе позиціонуєте? Бо мене позиціонують ветеран наук, а ви? Я зараз ветеран війни, ветеран я більш війни. Так, да, бо я вже пішла поки що з бойової спеціальності, а далі я військовослужбовець. Кланюсь, офіцер Збройних сил. Кланюсь вам в ноги, офіцер Збройних сил, Вікторія Дворецька. Це була генерація переможців, зустрінемось за тиждень.